Wszechwszechmocny Boże, smyrenno błagajmo Twoju wełycz, щоб, як Твій єднородний Син у нашій тілесній природі сьогодні був представлений у храмі. Він приготує дорогу переді мною і негайно прийде до храму свого Владика. І хто встоїться, коли він з'явиться? І вони будуть тими, хто приносить Господу жертву праведності. Що відноситься до Бога для облагання за гріхи народу. Коли згідно з законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоб представити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Коли придивляємося цій сцені принесення чи представлення новонародженого Ісуса в храмі Господньому, то можемо побачити такі три етапи, які є, думаю, для нас сьогодні також дуже потрібні. Перший етап – прибуття Марії, Йосифа і дитятка Ісуса до святині – це є етап очищення Марії. У книзі Левіт встановлено, що жінка після народження хлопчика є нечистою 7 днів. Тобто виключена вона із будь-якого релігійного життя, з богослужбових справ. А ще після цього, після тих 7 днів, 33 дні вона мусить пронести, після цих 33 днів мусить принести жертву очищення. Молімося за всіх мирян, хто працює в церкві, щоб вони своїм життям давали людям приклад справжнього християнства. Тебе просимо. Зараз є отець Ігор, є настоятелем і є чотири свої брати, так що дякую за ваше служіння. Дякую всім священникам, які прибули на цю нашу урочисту месу з нагоди цього, у цій урочистості представлення чи зустрічення Господа в храмі. Дякую всім вам за вашу участь, за спів, за молитву.